Фрукти, які не ростуть в Україні, заполонили усі прилавки. В асортименті мандарини з Італії, Іспанії та Туреччини. Останні купують найчастіше. У них невисока ціна і приємний смак. Зі слів продавців, найбільше містяни очікують грузинські цитруси через смак і ціну. Зазвичай діточкам беруть більше клементини. Люди деякі хочуть чистої мандарини, такої справжньої натуральної новорічної мандаринки, то на смак то хочуть деякі тільки мандаринки, а деякі дітям беруть в основному клементини. Мандарини здавна символізують смак нового року та прийдешніх свят. Олександр вже не перший рік продає фрукти, каже, ціна майже не відрізняється від минулорічної – від 50 до 180 гривень за кілограм. Саме дешева Турція – це від Радянського Союзу, похоже до грузинської мандарини. Вона коштує 50 гривень сьогодні або 60 гривень сьогодні. А вже беремо Іспанію, показую вам ценник. Саме дешева Іспанія – 120 гривень кілограм. Купувати цитрусові можна починати вже, адже за підрахунками продавців ціни на них будуть стабільними навіть у пік святкових днів. Ну, сподіваємося, що до нового року ми будемо намагатися втримати ціни на цьому рівні, тому що вище вже людям буде купівельна спроможність цього року не дуже, то будемо намагатися, щоб були приблизно ось такі ціни, як ви зараз бачите, 90, 120 і 75. Ну і очікуємо грузинської мандаріни, вона найдешевша і вона така класична. Нині в середньому у кожного продавця купують 100 кілограмів мандарин на день. Враховуючи те, що вже зима почалась, включаться відповідні рецептори, які, скажімо так, будуть змушувати мене все ж таки купувати мандаринку. Помаранчеві цитруси завжди будуть прикрасою будь-якого столу. А головне – своїм солодким смаком створюватимуть настрій та підійматимуть імунітет. Тетяна Ржепянська, Сергій Дяків, телеканал «Перший Подільський».